Слов'янська територіальна виборча комісія опівночі 24 вересня завершила прийом документів для реєстрації кандидатів на посаду міського голови Сміли та політичних партій, що братимуть участь у місцевих виборах 2020. Наразі подання на міського голову подали 14 осіб, в Смілянську міську раду – 16 партійних осередків. За посаду міського голови Сміли виявили бажання поборотися. Станіслав Голубець – самовисування, Євгенія Гладир – партія «Голос», Валентина Зборівська – самовисування, Інна Богданова – самовисування, Віктор Федоренко – від партії «Сила і честь», Сергій Ананко – від «Слуги народу», Віктор Овчаренко – від Народного руху України, Андрій Колесник – від партії «За майбутнє», Андрій Старіков – самовисування, Богдан Поліщук – від опозиційної платформи «За життя», Валентина Далібожак – від партії «Команда» Сергія Рудика «Час змін», Андрій Журіда – самовисування, Ксенія Липа – партія вільних демократів, Олександр Тимошенко – Європейська солідарність. За депутатські мандати в Смілянській міській раді будуть боротися Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», Черкаська обласна територіальна організація політичної партії «Голос», Черкаська обласна організація партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України», Черкаська обласна організація «Слуга народу», Черкаська регіональна організація політичної партії «Сила і честь», Черкаська територіальна організація політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє», Черкаська обласна організація політичної партії «Команда» Сергія Рудика «Час змін», Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя», Черкаська обласна організація партії вільних демократів, Смілянська міська організація «Патріот», Черкаська територіальна організація партії «Європейська солідарність», Аграрна партія України. Наш край.